В Миколаєві продовжують долати наслідки негоди. Комунальники намагаються розчистити вулиці міста від снігових заметів. Але до проблем транспортних додалася ще одна – переповнені сміттєбаки. Миколаївський полігон твердих побутових відходів працює у штатному режимі. Негода цьому не завадила. Полігон повністю готов к прийому мусора. Ми були готові ще і вчора, і позавчора. Вот. Як ви бачите, посипаємо піском, все своїми силами. Оперативно спрацювали працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Власними силами розчистили дорогу до полігону та ще й допомогли облавтодору звільнити від снігових заметів частину Староочаківської траси. Сняли свою технику тяжелую, бульдозеры, которую вы можете наблюдать здесь в производственном процессе. Как в прошлом году, так и в этом. Вывели ее на трассы, вот, почистили не только подъезд к полигону, но и кусок трассы. Нашему бульдозеру мы тоже до церкви прочистили дорогу два дня подряд. В Корениху большую, до магазинов, до церкви, потому что праздник был, крещение, вот, до почты. Але у негоду підприємства, які б мали звільняти місто від сміття, вивозити побутові відходи на полігон не поспішають. К сожалению, вчора було тільки два мусоровоза, позавчора взагалі ні одного. Ну і дорога на сади була переметена, просто не могли мусоровоза добратися. Одно направлення було пробито, якщо встречне, розмінутися не можна було. Траса вже прочищена, але у місті проблема залишилась. Вздовж магістральних вулиць сміттєві контейнери порожні, а у дворах багатоповерхівок мешканці скердують сміття поряд з баками, бо ті переповнені. Як заміло, от це з воскресіння не вивозили. З воскресіння і все. Тому що вчора взагалі тут не можна було ні підійти, ні під'їхати. Четвертий день. Четвертий, от тільки сьогодні я бачила, мусорки працювали. А так я не бачила, щоб все засипано. На Фрунзе, я з Фрунзе йду, у нас засипано, везде засипано. Сміттєвози просто не можуть дістатися до заметених снігом контейнерних майданчиків. ЖЕКи ж від виконання своїх прямих обов'язків самоусунулись. Машини не можуть просто із-за нерозчищених дорог під'їхати. Ну, є ж у нас комунальні служби, якісь ЖЕКи, в яких повинні бути, там, я знаю, дворники. У Миколаївкомунтрансі зазначають, ситуація з вивозом побутових відходів у порівнянні з минулим роком не критична. Цьогоріч Миколаїв згуртувався. Дуже багато воздействовало те, що не бросали транспорт на вулицях. Вот. То, что люди проявили, так сказать, сознательность и помогали городским властям бороться с последствиями этого снежного коллапса. А такой ситуации с вывозом мусора, как в прошлом году, нет. Комунальники запевнили городян, что уже найближчі два дні все накопичене сміття вивезуть. Наталія Ічкалова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.